Вітаю вас, шановні українці! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся інформацію про перетин кордону, в'їзд до Польщі, відновлення, все, що стосується, друзі, статусу УКР, тобто тимчасової охорони на території Польщі для громадян України. Досить багато з вас писали мені в приватні повідомлення, як це все відбувається. Тому в цьому відео я вам дам офіційну відповідь, яку нам надає Стражгранічна. Посилання на їхній сайт я залишу в описі до цього відео. Хочу одразу зазначити, що на сайті є описано польською мовою ця устава і взагалі варунки в'їзду, виїзду, відновлення статусу і так далі, і російською. Чесно кажучи, я буду вам перекладати з польської мови і далі трактувати своїми словами, тому що я російської не розумію. Не вмію читати просто. Я вам чесно це кажу, без жодних перебільшень. І одразу хочу ще вам щодо рашистських ботів згадати, друзі. Прошу вас втиснути вподобайку, поділитися цим відео, підписатися на канал, тому що це допомагає, друзі, боротися з цими ботами, бо вони останнім часом почали досить активно писати мені коментарі негативні через ті відео, які я публікував останнім часом. Ви розумієте, що в Польщі досить багато є проросійських людей, котрі підтримують самі знаєте кого. Тому я вас прошу, якщо ви можете, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар. І звісно ж, чи дякуєте ви Польщі, чи ні? Я можу вам сказати одне. До 15 жовтня, до мого дня народження, до виборів в Польщі, зараз будуть атаки ці проходити постійно. І будуть старатися поляків і українців посварити. Як би там не було, ми повинні один одного підтримувати. Ми є найближчими сусідами по крові. І хочу вам сказати, що через місяць це все поміняється. Зараз всі політики будуть тиснути на Україну, на українців, багато в чому нас звинувачувати. То ці люди, які будуть це робити, їм все рівно на наше життя. Тому будьмо обачними, будьмо чуйними і дивимося по сторонам. Тому що береженого Бог береже. А обов'язково потрібно думати перед тим, що ми дивимося або ж висловлюємося. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете так само не відривати п'яту точку від дивану і вам потрібно зробити легалізацію на території Малопольського воєводства, то я вам рекомендую скористатися компанією, якій я довіряю та яку рекомендую в Кракові. Це StarMac Documents. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео, навіть Полі підтримує мене. Тому переходимо, друзі, до нашої інформації. Якщо ви не знали, то термін легального перебування продовжили не до 30 березня, не до 24 березня 2024 року, як мені часами пишуть в коментарях або в приватних повідомленнях. Термін легального перебування є спредовжений на території РП для всіх обивателів України до дня 4 марта 2024 року. Тобто, друзі, до 4 березня 2024 року абсолютно для всіх громадян, котрі знаходяться по робочій візі, шенгенській візі, по карті побиту, знаходяться тут по біометричному паспорту або ж по інших типах віз і так далі документів, то ви можете тут знаходитися до 4 березня 2024 року. Про це ви знаєте, але постійно запитуєте, тому я прошу вас, запам'ятайте це і поділіться це відео з іншими. Також, друзі, є ще додаткові терміни. Якщо ми опустимося нижче статтею, то додатковому предовженню до дня 31 серпня 2024 року улег окрег з побиту узнаного за легальні обивателі України і членку їх родин, належонцих до настимпойонцих категорій. Особи, які в дню 4 марта 2024 року будуть користувати з виховання предшкольного, будуть реалізовувати обов'язок школьне або будуть реалізовувати обов'язок науки згодні з приписами устави з дня бла-бла-бла і так далі, друзі. Тобто, що це означає? Якщо ваша дитина буде навчатися в предшколі, або ж, якщо ми подивимося на другий пункт, це в школі, то тоді вам, як опікуну, батькам, термін легального перебування продовжується до 31 серпня. Запам'ятали це? Їдемо далі. Також, друзі, якщо ми говоримо ще про продовження терміну легального перебування до 30 березня 2024 року, то для тих батьків, опікунів, дітей, котрі будуть здавати сесію, екзамени, то для них також продовжили термін легального перебування до 30 вересня 2024 року. Також, друзі, як я вже зазначав, що продовження до 4 березня 2024 року для українців це є на підставі візи, на підставі зазволення на побут часовий, на підставі карт побиту, польських документів тож самості чудожємця ораз документів згода на побут толерований. Ну і віза Шенген, рух безвізовий, як я вже говорив. І також, якщо ви, наприклад,
подавали на карту побиту і вам прийшла відмова, та ще не тільки відмова, а прохання покинути територію Польщі, то вам дозволятиме ще перебувати як громадянин України на території Польщі до 4 березня 2024 року. І звісно ж, друзі, це називається термін повороту цудзоземця, добровольний термін повороту цудзоземця на територію України. І звісно ж, друзі, хочу ще повернутися до важливих саме інформації, які стосуються перетину кордону. Ви це все прочитаєте ще, або ж російською, або ж польською мовою за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Я залишу на польську статтю, але як повідомляє нам Страж Гранична, і дуже цікаво зараз, як ви дослухаєте до кінця, то зрозумієте чому. Якщо ви в'їжджаєте до Польщі, а насамперед виїжджаєте з Польщі, обов'язково ви маєте пред'явити польський документ ДІЯПЛ, якщо ви його маєте, і якщо він у вас активний. Потім при поверненні назад до Польщі ви так само маєте пред'явити. Без різниці. Якщо ви їдете по робочій візі, по біометричному паспорту, просто як турист, або ж на роботу, якщо маєте дозвіл на роботу, то ви повинні також пред'явити довідку ДІЯПЛ до документу подорожі, тобто до вашого паспорта. І тоді прикордонник повинен зазначити, що ви хочете отримати тимчасову охорону. Ви йому також про це наголошуєте. Тому що зазвичай вони вносять в свою систему по-різному. Або ж як турист ви заїхали, або ж як маєте мати тимчасову охорону. Тому що якщо він зазначить, що ви маєте турист, то автоматично ви втрачаєте статус ОКР. Його відновлення також можливе. Але зазвичай, як ми це бачимо, ми йдемо до урзендів гміни чи міста, і що вам роблять, друзі? Відмовляють. Кажуть, докажіть нам, будь ласка, коли ви в'їжджали та виїжджали з Польщі. Хоча, як нам повідомляє, друзі, в своїх статтях Страж Гранична, польські прикордонники, що уженди, насправді, вони мають доступ до перетинів вашого кордону. Тобто, до ваших перетинів кордону. Вони мають доступ, але чомусь все одно відсилають до Стражі Гранічної. Можливо, вони не хочуть працювати. Цього я, друзі, не знаю. Так само, як в ЗУСі вам скасували виплати, і наразі ці виплати заморожені. Хоча поляки на це не звертають увагу. Вони рахують тільки ті гроші, які вже були видані, і, звісно ж, про те, що досить багато українців просто отримують 500+. Але ніхто не поглиблюється, друзі, в деталі. А скажіть, будь ласка, ви втрачали 500+? Напишіть, будь ласка, якщо можете, якщо вже вмієте, то польською мовою. І коли будуть поляки читати, що скільки місяців ви вже не отримуєте допомогу на дітей, тоді вони зрозуміють, наскільки це легко або ж важко. При тому, що ви працюєте офіційно і з вас побирають податки до ЗУСу. Хоча поляки будуть писати, що ЗУСовські складки є різними. Ну, але вони також не до кінця розбираються, як і я, тому що я не є спеціалістом далеко в цій справі. Але я вам розказую поверхнево, друзі. Ну, і повертаючись до нашого перетину кордону, якщо ж ви все-таки втратили статус УКР, тобто прикордонник не вніс вас в базу, тому що, як вони повідомляють, вони вносять вас в базу, яка є спільною з ЗУСом, і ЗУС автоматично бачить, чи ви повернулися до 30 днів чи ні. І коли ви, вам вже, друзі, відмовили, наприклад, у виплаті 500+, тут нічого не зробиш, тому що час очікування, він для всіх однаковий. Як би ви не судилися, але є одне але. Коли ви напишете вже заявку до ЗУСу, або ж звернетеся особисто, ті терміни, ті місяці, за які ви не отримали виплати 500+, вони вам будуть нараховані, якщо ви доведете той факт, що ви перебували в Україні не більше як 30 днів. І всі кошти вам повернуться. У кого, друзі, таке було? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Знаю випадки, де дівчата також втратили на дітей виплати 500+, і вони місяцями писали ці листи до Стражі Гранічної, щоб ті надали підтвердження перетину кордону, саме на той пункт пропуску, який вони перетинали. Тому що таким варіантом можна це підтвердити. І уявляєте, друзі, Страж Гранічна все-таки підтвердила. Вони писали в різні відділи, тому що там вже не хотіли відбирати телефон, відписувати на мейли, ті вже і листом пріоритетовим, тобто поліціоном відправляли, що особисто мають доставити в руки. Ну і в кінці-кінці у них вийшло. От, і дівчата отримали кругленьку суму, яку вони так довго чекали. Звісно ж, ми розуміємо, що все ж таки українцям стараються не давати цих виплат, тому що і так досить багато вже Польща допомогла Україні, але можу вам сказати одне. Для мене немає жодної різниці, якщо українець працює тут досить довгий термін уже, і він працює офіційно і сплачує складки до ЗУСу, то він може отримувати допомогу на дітей, якщо має статус УКР. Якщо ж по робочій візі, тут не знаю. Але знову ж таки, друзі, нагадую, що Польща також допомагає повернути податки одноразово, так, навесні,
з податку ПІТ. Ви, напевно, це чули. А взагалі, щодо ЗУСу, друзі. Чи чули ви історію в Польщі, як один житель Польщі, громадянин Польщі, подав до ЗУСу заяву, що він хоче відмовитися взагалі бути учасником цієї афери ЗУСовської. І знаєте що? Він, друзі, загинув в ДТП. Не робіть поспішних висновків, друзі, тому що він загинув в ДТП ще в 2020 році. І, як повідомляє моя дружина, перша дружина, так, то ця людина загинула ще в 2020 році, а ця людина, яка висвітлювала про нього інформацію, тіктокерка, з якої все це почалося, то вона потім призналася, що вона цю інформацію знала, що це в 2020 році цей громадянин загинув, але все-таки скористалася цим. Тому ми і не дізнаємося, друзі, чи виграв він справу проти ЗУСу, щоб не бути учасником цієї афери, чи ні. Тобто ви ніколи не будете сплачувати ЗУСу, тому що ми віддаємо наші кошти, які нам може ніколи не повернуться. Йому вже не повернуться точно. І скажу вам більше того, якщо ви хочете відмовитися від ЗУСу, то можливо саме ви будете першими, хто подасть скаргу до суду або ж до прокуратури, що ви хочете відмовитися від суду, тому що ви вважаєте, що це вам не потрібно. Ну, я ще так думав про ужин скарбовий, щоб не платити, тому що в мене зараз там такі великі суми набігли, і мені їх треба заплатити, але, напевно, в мене не вийде цього зробити. А ви як думаєте? Якщо додивилися це відео до кінця, напишіть, будь ласка, плюс 500. Тому що скоро буде плюс 800. Тому пишіть плюс 500, поки що є плюс 500. На сьогодні в мене все. Сподіваюсь, це відео було дуже затяжним. І я старався. Побачимося в наступному випуску.